була можливість поспілкуватися, щоб люди почули позицію урядовців. Натомість «Батьківщина» зробила все, щоб це не сталося. У них самих найбільше запитань по тарифам. Вони піаряться на цій темі. А коли треба задавати питання всьому складу уряду, їх нема. Вони блокують трибуну. Та може вони заблокували трибуну, щоб не розказали правду? Як ці тарифи формувалися? Як вони формувалися у 2005 році? Як вони підписувалися газові? У мене було питання, як підписувалися газові угоди 2009 року? Чому ціна стала 450? Хто вигадав формулу «бери або плати»? Країна, яка де зараз загострення на Сході, вона не може перебувати в такому стані. Треба всім об'єднатися. Лише об'єднаними ми можемо цій навалі протистояти. І вчора ми показали, що Рада дієздатна і буде працювати. І наголошую, наступного вівторка ми теж будемо працювати.